Київ продовжує своє пряме ефірне мовлення. І просто зараз ви дивитесь в ефірі програму «Тижневик спорт». У студії працює Руслан Свірін. Сьогодні у випуску. Футболісти київського «Динамо» припинили шестиматчеву безвиграшну серію переконливою перемогою над Десною. Головний тренер Хаскевич прокоментував поточний стан команді. Чемпіонат світу з художньої гімнастики у Софії став результативним для українських грацій. Здобута медаль у групових вправах. Чи могли виступити жовто-сині красуні ще краще? Федерація бодібілдингу та фітнесу України провела поблизу Києва спортивний фестиваль. Родзинкою було те, що він поєднав у собі як серйозний статусний старт, так і дещо жартівливі змагання. Сьогодні трьома матчами завершився 9-й тур чемпіонату України з футболу. Ворскла у компенсований час дотиснула у Полтаві «Зорю». Лідер «Шахтар» не мав проблем з «Чорноморцем». Нарешті перервали шестиматчеву безвиграшну серію, якщо враховувати ігри Єврокубків і «Динамівці» Києва. На Олімпійському «Білосині» переконливо здолали «Десну» 4-0. Немного напряження спало, тому що, звісно, позиційний результат все-таки передает и силу, и уверенность, и, чего, может быть, на самом деле, вот в первом тайме не хватало. Да? Боязнь ошибки, она всегда будет, когда нет результата. Плюс то давление, которое, в первую очередь, футболисты испытывают, да? Читая интернет. Вот. Я им сказал, что самое главное, что мы говорим у себя внутри. То, что там пишут, все это пишется только после игры, когда уже постфактум. У нас есть проблемы, и мы их пытаемся решать за счет вот этой хотя бы маленькой ротации, потому что график у нас достаточно жесткий. На горі турнірної таблиці без змін. «Шахтар» – лідер чемпіонату, випереджаючи київське «Динамо» на 4 очки. Відстань вже не критична, враховуючи той факт, що кияни мають гру у запасі. Перенесений гостєвий матч четвертого туру з Маріуполем «Біло-сині» проведуть 26 вересня. Отже, «Динамо» продовжує грати у щільному графіку дві гри на тиждень. В середу грав у Маріуполі, а в неділю – столичний дербі з аутсайдером «Арсеналом». Той залишився без головного тренера. Наставник канонірів Фабріціо Раванеллі після поразки у 9-му турі від «Олімпіка» 1-3 подав у відставку. У його активі виїзна перемога над Карпатами, домашня нічия з «Чорноморцем», решта поразки і останнє місце у турнірній таблиці. Ну а серед тижня українські клуби зіграли у Єврокубках. «Шахтар» стартував у Лізі чемпіонів з нічиєї. У Харкові гірники розійшлися бойовим миром 2-2 з Хофенхаймом, двічі програючи по ходу поєдинку. Много потерь було, много подборів проігрували, много єдиноборств проігрували. Там у другому таймі вже як-то, я думаю, вже часу не було теряти, і треба було вже з перших хвилин починати, і все вже більш такі настроенные или мотивированные вышли. Сложилось так, что немного не получалось у нас. И именно в этом моменте, когда Хофенхайм забирал мяч и переходил из обороны в атаку, перехватить где-то, выиграть подбор, из-за этого достаточно большие зоны у Хофенхайма появлялись и достаточно легко не выходили в атаку. Много передач было с фланга и тяжело бороться. Ну, очень реально здоровые ребята впереди играют. Змінимо тему. Аеропорт Бориспіль на початку тижня засяяв від краси. Від вроди українських гімнасток і блиску їхніх нагород. Жовто-сині грації повернулися з чемпіонату світу у Софії. Аналіз виступу команди у репортажі Євгенії Золотоверхої. В аеропорту Бориспіль є свої прикмети. Якщо зустрічаючих багато і вони з квітами, велика вірогідність, що прилетіли українські спортсмени з нагородами. А якщо квітів аж надто багато, то треба чекати на красунь гімнасток. Запальні українські дівчата-груповички на цьому чемпіонаті світу в Софії зробили те, на що чекали 5 років. Завоювали нагороду. У вправі з трьома м'ячами та двома скакалками виграли бронзу.
Мы сидели, смотрели на все команды, и тут мы видим, что мы третьи. Мы подскочили, просто радости было безумно много. И пошли обнимать друг друга, слезы радости были. Мы побежали все к Ирине Ивановне, Ирина Ивановна плачет, мы плачем. Все обнимаются, и мы просто очень радовались. Всем очень понравились мячи, которые мы вообще, ну, наверное, за месяц до начала чемпионата просто поменяли. Это была... был заказ, в общем-то, многих тренеров и судей. И я просто искала ту правильную музыку, которую вот нашла и сделала сразу. Без медали нам нельзя было возвращаться, вот, потому что мы очень много работали. И реально эта команда заслуживает, поверьте. Они настолько сильны, что другие, может быть, рядом даже не стоят. Этим детям нельзя снять за жетен-турнан, за поворот, за равновесие. Потому что, ну, сори, это дети, которые, во-первых, имеют хорошую физическую, техническую подготовку, хореографическую. І з ними делай все, що хочеш. Могли здобути медалі в багатоборстві. На жаль, припустилися помилок у праві з п'ятьма обручами. Була потеря, і з-за цього у нас не вийшло стати на п'єдестал. Тим більше, що сильна команда Болгарії плохо зробила. І з-за цього ми розуміли, що ми могли бути третіми. І було дуже обідно, тому що там розігрувалася ліцензія вже на Олімпіаду в Токіо. Четвертою в індивідуальному багатоборстві стала Влада Нікольченко. І хоча без медалі, але навіть четверте місце на дебютному чемпіонаті світу у 15 років – надзвичайний успіх. Окрім того, Влада потрапила одразу у три фінали в окремих видах. Психологически было сложно, потому что я понимаю, что мои соперники старше меня на очень прилично, некоторые даже на 10 лет, и я понимаю, что я по опыту немного от них отстаю, но я пытаюсь не придавать этому значения и стремлюсь к высокому результату. Даже несмотря на то, что Влада стояла четвертая, Влада была готова тоже там получить. Потому что она, в принципе, целый год получала медали на всех кубках мира. Это очень серьезная заявка на Олимпийские игры. И у нас будет стоять очень серьезная задача привести ее в том состоянии, чтобы она просто взяла золото. Також в индивидуальных змаганиях представляла Украину Яніка Вартлан та Єва Малищук. Яніка також квалифікувалася до фіналу багатоборства і стала 22-ю. Не все получилось. Я не ожидала, что я попаду в 24. Был для меня очень неожиданный результат, потому что я весь прошлый год я вообще не выступала на соревнованиях. И после года перерыва я считаю, что для начала хорошо. Наши болельщики вообще самые лучшие, очень за нас болели, поддерживали. Соревнования такого уровня – это, конечно, невероятная ответственность. И у меня присутствовало и волнение, и все, но я старалась справиться, и тренеры очень помогали и поддерживали меня в этом плане. На жаль, цей чемпіонат світу не став винятком. І знову було дуже багато питань щодо об'єктивності суддівства. А кількість поданих протестів на оцінки рекордною. У Влади не за що знімати. От не за що знімати. Вона настільки безукоризненно чиста, що там навіть не можна. Її знімали 0,8, виконання 0,9 бал. Там не за що знімати. И понимаете, ну да, ну сделала потерю, да, сделала потерю. Так другие тоже делали, по две потери делали. Просто я как тренер, профессионал, я не понимаю, как можно не применять правила к русским гимнасткам. Ну еще некоторым. Утім, українська збірна не збирається опускати руки і готова наполегливо працювати далі. У нас Украина, у нас еще у личниц много стартов, а групповичкам нужно срочно готовить два упражнения, потому что уже в январе и феврале старты. А нам нужно срочно составить два новых упражнения с абсолютно другими предметами. Євгенія Золотоверха, Дмитро Аліфанов, телеканал Київ. Тиждень тріумфальних повернень. Так повернулися до України з чемпіонату світу і веслувальники. У Болгарії чоловіча четвірка парна здобула бронзу. Чому вона на вагу золота, знов-таки знає Євгенія Золотоверха.
Ось так виглядає найкраща пігулка для спортсмена – медаль чемпіонату світу. Така довгоочікувана та омріяна. У Пловдиві українська четвірка парна – Дмитро Міхай, Сергій Гринь, Олександр Натока та Іван Довгодько – завоювали бронзу. Наконец-то, да, були такі мислі. Да, я не вірилась, після чемпіонату Європи ми там теж феерически финишировали, и казалось, что мы все-таки зацепили какую-то медальку. И нам даже судья сказал на катере, который ехал за заездом, что мы вроде как третьи, мы там уже порадовались. А в итоге оказалось, что все-таки четвертые. Поэтому после этой медали я реально себе сказал, ну наконец-то. На цю медаль хлопці чекали довгих 4 роки. Востаннє вигравали нагороду чемпіонату світу у 2014-му. Тоді в Амстердамі перемогли гучно зі світовим рекордом. Єдина відмінність у човні був не Сергій Гринь, а Артем Морозов. Після такого довгого очікування та низки невдач ця бронза вдвічі цінніша. Ми змогли доказати всім, що ми не команда одного року. Це було дуже важливо і дуже... круто именно показать обратное. С нами начал работать новый тренер Шишка Анатолий Николаевич, да, и он много чего нового принес и много поменял в нашем мышлении и самой подготовке. То есть мы начали отдаваться больше такой скоростной совместной гребли, начали больше работать на высоких темпах, высоких скоростях. Ну, це дало свій результат. Я лично не ожидав, що буде такий прогрес. А от для Сергія Гриня перемогти у Пловдові було справою честі. В 99-му році я там ганявся на юношеському чемпіонаті світу. І я там зайняв 4-е місце, не вистачило нам буквально секунди. І пройшло 19 років, і я приїхав за нею, повернувся на той же самий канал. Теж в четверці, тільки з іншими людьми, і забрав цю медаль. А у Івана Довгодька це сімейний підряд – здобувати нагороди. Його дружина-веслувальниця Євгенія Довгодько цього року з дівчатами також у четвірці парні виграла срібло чемпіонату Європи. У нас такий сімейний бізнес, ми збираємо медалі. Медаль Дмитра Міхая поки знайшла своє почесне місце у його авто. Я її не знімаю, і коли з утра приходжу садитися в машину, то посещають мислі про те, що, може бути, кому-то вона приглянеться і сяду, а медалі не буде. Але поки, слава Богу, люди добрі у нас. У Дмитра з нагородою пов'язані окремі сподівання. Він, як і всі в човні, представляє спортивний клуб Збройних сил України. І єдиний не має офіцерського звання. У нас просто в лодці старший лейтенант, майор. І щоб у нас не було дідовщини, щоб ми з ребятами були на рівних. Зараз у команди буде заслужена відпустка і далі знову в бій за нові нагороди. Така страсть до спорту не утихає. Ми постійно хочемо золота, хочемо всього більшого. Вот, третье место, как бы, с одной стороны, меня радует, а с другой стороны, я понимаю, что я мог бы быть и выше, и лучше. Поэтому будем стремиться всегда. Євгенія Золотоверха, Дмитро Кокотов, телеканал «Київ». До України прибула головна героїня світової першості з дзюдо Дар'я Білодід. Декілька днів тому у Баку 17-річна киянка створила сенсацію, ставши наймолодшою в історії цього спорту чемпіонкою світу. З аеропорту вона зі своїми батьками і одночасно тренерами відправилася до Олімпійського дому. На неї чекали вітання від президента НОКу Сергія Бубки. Очільник Олімпійського комітету, окрім слів подяки за здобуте для України золото, дав чемпіонці кілька порад, які мають допомогти їй не зупинятися на досягнутому. Адже за 2 роки ще більш серйозний виклик – Олімпійські ігри у Токіо. А поки що у Дар'ї тиждень відпочинку і підготовка до наступного старту юніорського чемпіонату світу. Про возраст я никогда не думала, как бы у меня есть цель, я ставлю себе, не думаю там, то, что я маленькая, как бы мне все равно с кем бороться, я просто как бы показываю то, что я умею. Ну, конечно, после финала были очень классные ощущения, классные эмоции, как бы не могла поверить в то, что я действительно выиграла чемпионат мира. Это уникальное достижение, 17 лет, это только начало спортивной карьеры, у Даши уникальные способности. Она очень одаренная, целеустремленная спортсменка, поэтому я хотел бы и пожелать, чтобы она достойно с этим справилась, поэтому это серьезное испытание. Пока еще их 20, але за 2 тижні буде 11,5 тисяч.
7 жовтня у столиці відбудеться 9-й міжнародний київський марафон. Традиційно однією з його складових стане низка благодійних заходів. Фандрайзери, тобто ті учасники, які збиратимуть кошти на допомогу дітям із недугами серця, ДЦП, синдромом Дауна, іншими захворюваннями, зібралися сьогодні на Майдані Незалежності. Вони розім'ялися перед майбутніми змаганнями, пробігли разом 3,5 кілометри, а також ще раз привернули увагу містян і гостей столиці до своєї діяльності. Адже, враховуючи досвід попередніх фандрайзинг-марафонів, зараз вони планують зібрати на благодійні цілі близько 1 000 000 гривень. У нас в стране, в принципе, как и в любой стране, есть очень много разных актуальных проблем, с которыми нам жить, с которыми нам нужно как-то бороться, их решать. И Киевский марафон, помимо того, что это большой праздник спорта и профессионального, и любительского, это также площадка для того, чтобы привлекать внимание и помогать делать нашу страну лучше с каждым днем. Федерація бодібілдингу і фітнесу України провела поблизу Києва спортивний фестиваль. Родзинкою було те, що він об'єднав у собі як серйозний статусний старт, так і дещо жартівливі змагання. Як працюють і розважаються найкращі бодібілдери країни і тренери – в матеріалі Олександра Даниленка. Здавалося б, такі конкурси – то виключно для дітей. Але ні, в них з великим бажанням беруть участь і дорослі. Тренери з бодібілдингу та фітнесу розіграли призи чергового етапу спортивно-розважальних змагань «Ігри чемпіонів». Випробування на спритність, силу, влучність у поєднанні з веселощами – ось що відбувалося впродовж декількох годин на майданчиках. І не проблема, що деякі команди були вкомплектовані винятково представницями слабкої статі. Чоловіки, де можна було, їм підігрували, навіть по-доброму піддавалися. Дуже подобалося, дуже нагадує дитинство. Це море емоцій, море всього. Просто це треба робити, треба пробувати, а не просто сидіти вдома. От заряд позитиву, заряд всього. Боротьба за перемогу ведеться не на жарт. Будь-то бої гладіаторів, естафети чи гра у вибивного. Усі прикладають максимум зусиль, щоб заробити залікові очки і здобути головний приз. Який він, до речі, ніхто не знав до останнього. І ось оголошується команда переможець і її винагорода. Право скупатися в осінньому басейні. Водичка навіть не тепла, вона хороша. Очень хорошо, особенно после таких игр, это как раз самое оно. Да, знаете, у нас у каждого живет ребенок, поэтому как раз таки сегодня тот день, когда его нужно было выпустить, так сказать. А ось тут же все по-серйозному. Головна подія фестивалю, який відкривав осінньо-змагальний сезон у вітчизняному фітнесі та бодібілдингу – всеукраїнські змагання. Тут на кону і призи солідні, і рейтингові очки, які будуть враховані при формуванні складу національної збірної. Адже попереду у української команди близько 10 престижних міжнародних стартів, включаючи чемпіонату світу з різних дисциплін і вікових категорій. Також подарував цей старт і нові імена майбутніх зірок. Ну, конечно, есть всегда. На каждом соревновании всегда новый. Страна большая, и некоторые клубы выстреливают очень прилично, и сборные пополняются каждый год, с каждым соревнованием сборные пополняются. Идет отбор, постоянно идет отбор в команду. Здесь промежуточная форма, но здесь, я думаю, что уже мы видим будущих чемпионов, призеров так точно. Оптимальну форму провідні майстри вітчизняного бодібілдингу наберуть ближче до листопада. Саме тоді відбудуться перші з топових міжнародних змагань – чемпіонат світу серед чоловіків в Іспанії. Олександр Даниленко, Дмитро Аліфанов, телеканал «Київ». Цього вікенду відбувся черговий етап розіграшу Кубка виклику «Фармак Челлендж» у рамках загальноміської спартакіади «Здоровий киянин». Всеукраїнські спортивні ігри цього разу були присвячені Дню фармацевтичного працівника. Як виробники ліків власним прикладом залучали до здорового способу життя, бачив Роман Сагай. Найкращі ліки для людей – це рух. Під таким гаслом відбулися другі всеукраїнські спортивні ігри фармацевтів «Фармак Челлендж». Перше у спортивний спосіб професійне свято відзначали минулого року. Тоді активностями оздоровилися 10 команд, що сперечалися в таких видах спорту, як футзал, волейбол, стрітбол та настільний теніс. Цей проєкт в цьому році вже другий раз. 14 команд – це і фармхолдинг, PPD, домашня аптечка, сеть національних аптек, це медицинські учреждення Феофанія, Добробут, збірна лікарів Києва, медінститут Богомольця, Київський медичний коледж. Команда «Фармак» виставила около 2 команд. Також пригласили Мінсоцполітику. Повинні показати, що ніякі медики,
скажімо, тут достатньо сильні, потужні професіонали, які лікують людей, але і соціальна відповідальність. Вони показують, що вони не тільки, скажімо, професійно в одному, а й виходять і своїм прикладом показують іншим, тільки здоровий спосіб життя дасть те, що називається здоров'я нації. Серед тих, хто щодня слідкує за здоров'ям нації, відбувається особлива боротьба. Зокрема, на Фармак Челендж проходить відбір серед футболістів у збірну медиків країни, які у класі Мастерс є чинними чемпіонами світу. А молодіжна команда віком від 25 до 45 років входить до топ-10 світового рейтингу. Це є одним з етапів підготовки нашої збірної і Києва, і збірної України до наступного чемпіонату світу, який відбудеться в Канкуні, Мексика, в липні наступного року. Це є один із етапів підготовки, тому сьогодні в нашій збірні грають багато представників збірної, яка минулого чемпіонату зайняла 7-е місце, достойно виступила в Празі. Серед 24 команд ми програли тільки майбутнім чемпіонам англійцям. Втім, не менш цікаво відбуваються суперечки і в інших видах спорту. Адже за умовами ігор кожен гравець впливає на рейтинг свого колективу в загальнокомандному рейтингу. Определяється традиційно рейтинг спартакіади по кількості балів в кожному виді спорту. Тобто із розрахунку 30 балів може принести перше місце один учасник. Тобто, відповідно, якщо це футзал, то там коефіцієнт умножається на 5, тому що 5 чоловік, волейбол теж на 5, стрітбол там 4 чоловіка на 4. Тобто стрітбол може максимум принести 120 очков, теніс 30 і так далі. Це все потім сумуються ці бали і определяється общокомандний победитель. За підсумками Фармак Челендж 2018 переможцем у турнірах з настільного тенісу та баскетболу 3-3 перемогла команда «Медики столиці». У змаганнях з футзалу кращою стала збірна лікарів Києва. А перше загальнокомандне місце посіла Київська міська профспілка працівників охорони здоров'я. Переможець волейбольного турніру команда ПАТ «Фармак» на правах організатора за традицією кинула виклик на наступний етап спартакіади «Здоровий киянин». Фармацевти Києва, компанія «Фармак» визиває чи надає визов таки, скажімо, освітянам міста Києва. Попереду дуже цікаві змагання. Я думаю, переможе, як завжди, найкращий, підготовлений і найсильніший. Дякую. Ура! Роман Сагай, Олексій Копка, телеканал «Київ». Ну що ж, ми можемо розповідати вам про улюблене дійство мільйонів ще і ще, але ефірний час вимагає прощатися. Тож дякую вам за увагу. Хай щастить.